Шановні представники засобів масової інформації, ми раді вітати вас в нашому управлінні, управлінні патрульної поліції в місті Чернівцях, яке створене для того, щоб служити, вірно служити усім жителям, усім гостям нашого міста, міста Чернівці. Дозвольте представити вам людей, які спільно, з якими ми працюємо в одній команді, з якими ми несемо службу, з якими ми працюємо і стараємось для того, щоб бути дійсно кращими і щоб в нашому місті був порядок. Тому заступник начальника управління, лейтенант поліції Семенюк Павло Васильович, будь ласка. Доброго дня. Семенюк Павло Васильович. Далі. Старший інспектор відділу моніторингу Шкроп Артур Олександрович. Да. Командир батальйону управління патрульної поліції в місті Чернівцях, лейтенант поліції Ященко Віталій Олександрович. Заступник командира батальйону патрульної поліції в місті Чернівцях Дронгаль Костянтин Анатолійович. Вітаю. І начальник сектору правового забезпечення Замерзляк Олександр Васильович. Добрий день. Хочу також попросити вас, сьогодні у нас така перша, ну скажімо, прес-конференція, на якій ми знайомимося. Попрошу задавати ті запитання, які вас цікавлять. Тільки, насправді, прошу не задавати ніяких таких провокативних запитань, щоб їх не було. Тому що на такі запитання ми не будемо відповідати, ми вас просимо про те, ми не хочемо ні з ким конфліктувати, ми не прийшли сюди, так як я завжди говорю, ми не прийшли сюди розказувати про роботу, ми прийшли сюди служити народу України, служити жителям міста Чернівці. Дякую, будь ласка, які цікаві запитання можете задавати. Дякую всім. На перший тиждень. Розкажіть, які були правопорушення найчастіше, з якими проблемами стикнулися і як будете це змінювати? Готовий розказати за перший тиждень. Насправді цифра така досить цікава. Ось навіть є інформація по сьогоднішній день включно. Значить, за період з 21.00, 27.03.16 по 10.00, 5.04, 16 екіпажем патрульної поліції було отримано 744 виклики, а всього опрацьовано 2324 завдання. Самостійно патрулями було створено та опрацьовано 1580 завдань. Поясню, щоб ви розуміли, що воно таке. Це коли патруль їде і він бачить правопорушення, можливо, хтось припаркований з порушенням правил дорожнього руху, вони забивають це завдання в планшети, і тоді ми можемо відслідкувати все, як проходить, як відбувається і як і чим вони займаються тоді на лінії. Також цікава досить інформація. Перед тим хочу зробити таку заяву, я про це вже говорив, що жодних планів на протоколи чи постанови у нас немає, жодних. Тим не менше, було складено 34 адміністративних матеріали, було 13 протоколів про адмінправопорушення, було 13 протоколів про адмінзатримання і винесено 8 постанов про накладення адміністративних стягнень. Також в сфері забезпечення дорожнього руху було складено 450 адміністративних матеріалів. Це дуже багато. Це ті постанови, які ми виносили. При тому, що перші дні ми націлювали патрульних, ми націлювали особовий склад на те, щоб вони не штрафували. Але були, на жаль, люди, які просто не реагували на просто усні зауваження, які нехтували тим, що ми їх насправді просили. Тому що ми просили, так не ставився ніхто до цього часу. Ми підійшли, ми пояснили суть порушення, але люди нехтували і зловживали. Ми змушені були вже виносити відповідні постанови. Також в нашому місті є дуже багато водіїв, які дозволяють собі сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Зараз окремо ми ще про це поговоримо, а зараз які запитання, прошу, задавайте. Дякую.
Маю в мене інформаційна агентства. Скажіть, будь ласка, з тих постанов, з тих штрафів, от яка кількість порушень найбільша? Можете сказати? Що вас вразило? Можливо, щось таке, що виріжняє Чернівці серед інших міст? Що у нас найбільше порушують? Можна сказати? Перед тим, як відповісти на ваше запитання, хотів би сказати, що цифра, кількість постанов, кількість правопорушень – це не є основним і не потрібно на цьому настільки сильно акцентувати увагу. Хотілося б звернути нашу спільну увагу на те, які є перші результати роботи, які люди бачать перші результати роботи на вулиці і що ми вже бачимо по роботі. Це саме головне – надання якісних послуг, своєчасних і, ну, саме головне все-таки якісних для населення в першу чергу. Ми, по суті, надаємо ті послуги, в яких населення зацікавлене, і вони повинні бути. Чітко прописано в законодавстві. Що стосується конкретно вашого питання, все-таки, я думаю, є результати роботи, які стосуються ринку нашого головного. Видно результати роботи поліції. Видно результати роботи поліції по місту, по загальному стану парковок. Видно результати роботи поліції по фармаркету. І це є найбільш головним. Конкретно якісь правопорушення, які би суттєво відрізнялися від інших міст у Чернівцях, мені важко виділити. В основному це порушення, масовість порушення правил зупинки, стоянки транспортних засобів. Це найбільше, з чим ми стикаємося. Є ще маса цікавих і інших викликів, але це вже, напевно, більше питання до комбата по специфіці міста. Чи були випадки непокори порушників? Віталій, може дай відповідь? Так, було, у нас було два випадки непокори працівникам поліції. Це, ну, як показує практика, як завжди, це люди, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Після їхньої зупинки дані люди намагаються закритися на автомобілі. Не надають для перевірки посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, страхового полісу. Два таких випадки були. Як загалом сприймають? Як бачите по відгуках мешканців? Як сприймають свою поліцію? Я б сказав, що в принципі мешканці добре, багато людей підходить і повідомляє про те, що вже давно чекали, поки прийде нова поліція, чекали на те, що зроблять якийсь порядок в цьому місті. Ну і дякують за ті вже результати роботи, які були досягнуті в цьому місці. Хотів би доповнити, що, от, повертаючись до вашого питання, специфіка міста, все-таки, порівнюючи з попередніми містами, в яких приходилось працювати, жителі міста Чернівці більш позитивно відносяться до реформи в цілому, достатньо високий рівень довіри і в основному на даному етапі жителі сильно підтримують нас, сильно допомагають у роботі. Є велике розуміння і готовність до співпраці зі сторони населення. Насправді це дуже важливий сигнал і хотілося, щоб і далі так продовжилось, тому що насправді ми партнери. Насправді ми партнери, які повинні взаємодіяти і допомагати один одному. У нас усіх мета одна. Всі ми хочемо, щоб був у місті порядок і безпека. Це саме головне. Ми обов'язково цього досягнемо і спільними зусиллями в тому числі. Ще можна що додати також до всього сказаного. Насправді в нашому місті є велика проблема – це відсутність дорожньої розмітки. Ми це побачили, я думаю, всі. Також дорожні знаки, які суперечать один одному. Складається враження, що протягом певного періоду, я не хочу когось звинувачувати, але це так, воно видно, що ті ж самі бордюри з синім кольором малювали усіх, в кого була синя фарба. І люди розуміють синій колір на бордюрі як місце парковки автомобіля, хоча там насправді є пішохідний перехід. Також для цього, щоб це все усунути, буде створена, вона зараз створюється, комісія з безпеки дорожнього руху, куди будуть входити і наші працівники, і поліцейські, працівники патрульної поліції. Спільно будемо вирішувати ці всі проблеми. Уже ведуться роботи. Наші патрульні протягом
часу, коли вони перебувають на лінії, коли несуть службу, вони звертають увагу на дорожні знаки, які є пошкодженими, можливо, які є там зігнутими або взагалі зірваними і десь стоять збоку, не стоять на тому місці, не висять, де вони мають бути. Вони звертають увагу, доповідаючи рапортами нам, і відповідно ми пишемо відповідні вимоги, щоб такі проблеми усували. Також все ж таки будемо просити, будемо наголошувати на тому, що нам потрібна розмітка. Коли буде розмітка, буде простіше саме перше учасникам дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху, а нам, в свою чергу, слідкувати за тим, щоб не було порушень. Наголошую, ми не створені для того, щоб карати людей за порушення. Ми створені для того, щоб попередити те правопорушення. І дуже скоро усі побачать, що насправді так відбувається, що ми здійснюємо превентивну діяльність, тобто попереджуємо правопорушення. Пане Олег, питання таке. Як ви бачите співпрацю з евакуатором, наприклад, того досвіду, який має Івано-Франківськ на сьогоднішній день? Співпраця з евакуатором? Так. Даю відповідне запитання. Між департаментом патрульної поліції України у місті Києві заключений договір з фірмою, з головним управлінням фірми, представники якої є практично у всіх областях. Тобто ми це питання на місці не вирішуємо. Між ними є заключений договір про арешт майданчики. Вони, відповідно, вже заключають договори з евакуаторщиками, ну, безпосередньо з підрядниками, ось, які обслуговують їх. Нам потрібні, в нашому місті потрібні, щоб були не тільки евакуатори, які затягують автомобіль, а так звані маніпулятори, які піднімають і завантажують автомобіль собі на борт. Можу озвучувати, я вже попередньо про це проговорював, можу озвучувати вартість послуг тих, які прийдеться сплатити кожному порушнику, який залишить автомобіль не в належному місці, і він буде суттєво заважати руху. Значить, такі штрафи будуть складати послуги евакуатора 720 гривень, доба знаходження автомобіля на арешт майданчику 144 гривні, з першої по сьому, і з восьмої доби включно 24 гривні. Доба рахується з цієї хвилини, відколи виписано акт тимчасового затримання. Тобто, якщо в 17.53 автомобіль завантажено на евакуатор, в 17.57 людина звертається на арешт майданчик, це вже пішла друга доба, ми про це розуміємо. Тобто, не фактично так, як вона є. Ось. Крім того, водію-порушнику потрібно буде сплатити ще штраф за парковку не в тому місці, або інше, ну, за інше правопорушення, яке він вчинить, тим самим підставою чого було вилучити транспортний засіб. Дякую вам за запитання. І з приводу того, що відбулося за тиждень, можна по фактам, можливо, було щось резонансне, якась погоня або якийсь скандал, де ви брали безпосередньо, чи ви можете зараз це поговорити? Мажорів за тиждень. Ну, я так, для прикладу кажу. Блондинок. Дивіться. Свет. Хочу сказати, що мені дуже приємно те, що в нашому місті є небайдужі жителі. І хочу звернутися абсолютно до усіх жителів і гостів нашого міста. Коли ви бачите, коли ви знаєте про те, що водій, можливо, в нетверезому стані сідає за кермо транспортного засобу, не бійтеся, повідомляйте про це на лінію 102. Отримавши таке повідомлення, моментально ми будемо реагувати, зупиняти, у нас вже буде підстава зупинити даний транспортний засіб і перевірити такого водія. Є такий досвід, коли навіть персонал, який обслуговує в закладах громадського харчування, для прикладу, був випадок, коли бармен зателефонував на лінію 102 і повідомив, що їхній відвідувач в нетверезому стані сів в автомобіль, і було зреаговано, насправді цю людину було притягнуто до відповідальності. Ми повинні не бути байдужими. Повинен зрозуміти кожен, що такими вчинками ми врятуємо життя як мінімум тому водію, а можливо невинним людям. Тому не будьте байдужі,
звертайтеся, повідомляйте, і ми чесно, справедливо будемо реагувати. Ми вже реагуємо. Був у нас такий виклик, повідомлено про те, що водій підозрюється в тому, що їде в стані алкогольного сп'яніння. Було затримано транспортний засіб, зупинено. Під час зупинки водій автомобіля почав викидати з вікна невідомі предмети, а саме пристрій схожий на зброю, на пістолет, і речовину невідомого походження сіро-зеленого кольору. Пізніше було викликано слідчу оперативну групу, і зараз проводиться розслідування, ведеться слідство. Такі факти будуть нами повністю, ми будемо за ними слідкувати і будемо їх брати до уваги. Також хочу, щоб усі до кінця зрозуміли, чим займається патрульна поліція. Кожен виклик на 102, неважливо, що б то не було, найгірші, найтрагічніші випадки, які тільки можуть бути, прибуваємо першими ми. Ми встановлюємо, що воно є. Якщо є кримінальне правопорушення, ми зберігаємо місце події, охороняємо і викликаємо слідчу оперативну групу, де вона працює. Якщо то є адміністративне правопорушення, в тому випадку працюємо ми. Наш підхід до роботи, я думаю, якщо ви ще не побачили, ви побачите, що він є неупереджений, він є справедливий і для нас немає обраних. Абсолютно. Скільки у вас на сьогоднішній день працюють по районах машин? Розкажіть. По місту? Крім міста. Крім міста немає. Тільки в місті Чернівці працює. Тобто за межі міста ви... Окрім міста поки що немає у нас жодних екіпажів. Ми працюємо виключно в місті Чернівці і працюємо тут. Пізніше йде мова про те, що, можливо, частково будемо потрохи переходити на дороги державного значення, ось, можливо, і далі. Про це все буде повідомлено також. Скажіть, будь ласка, чий час доїзду? Тобто викликали, через скільки мала добре приїхати? Дивіться, ми націлюємо екіпажі на те, щоб вони прибувають в межах 3-4-5 хвилин. Все залежить від того, наскільки вони завантажені. Ось, тому що, так як ми вже говорили, в них може не бути викликів, але вони, проїжджаючи, можуть побачити правопорушення і можуть просто спілкуватися, робити усне попередження, можливо, складати які-небудь протоколи чи постанови. І це може частково затримати їх. Але коли диспетчер бачить, що біля здійснення виклику поблизу немає близького екіпажу, тоді він ставить завдання тому екіпажу, який знаходиться найближче і знаходиться вільним. І прибуває, показує, як показує досвід, час прибуття в районі там 4-5 хвилин. Згадали за бармена. Мене цікавить продовження тої вашої розмови. Він повідомив про те, на лінії... Що, не затримали? Кого? Бармена, який надавав водію. А він не знав, що то водій. Це просто був відвід. Це просто був відвідувач. І коли це він свідома людина, він розуміє, що від цього може постраждати безневинна людина. Тому я вітаю таких людей, і вони повинні бути. Це небайдужі люди. У мене є ще два питання. Ви кажете, що наводите порядок щодо порушників на автостоянках. А якраз це найболючіше питання в Чернівцях, тому усіх західних міст західного регіону. Місць для паркування практично в центрі міста немає. І як би ваші хлопці не намагалися навести порядок, так чи інакше, буде порядок, поки буде стояти і дивитися ваш працівник. Допоки не буде дійсно створена якась база для того, щоб було більше місць для стоянок, це проблема буде і буде. Це перше. Друге, ви першим кроком своїм зробили це знайомство з депутатами міської ради. Тепер ви пробуєте налагодити зв'язки з пресою. Як ви собі уявляєте, які форми і методи ви будете використовувати? Як зачасто ви будете зустрічатися з журналістами? Чи це буде раз у місяць, раз у квартал, прес-конференції, чи взагалі нічого не буде? Чи тільки будете
І їх брати як порушників, неправильно паркуються? Чи... Дивіться, даю відповідь на ваше перше запитання, чи можливо на ту інформацію, яку ви озвучили, про брак парковок. Це правда, але це не наша компетенція. Ми, в свою чергу, будемо також про це проговорювати, будемо спілкуватися з місцевою владою. Хоча вони прекрасно про це знають, що не вистачає місць для парковки. Ну, порядку і закону потрібно все одно дотримуватися. Особисто про себе можу сказати, ми паркуємо автомобілі службові, на яких їздимо, за метрів 800 до того місця, куди нам треба підійти. Тому що прекрасно розуміємо, що почавши з себе, ми також ми покажемо іншим, що потрібно дотримуватись порядку. Мною особисто було озвучено усім патрульним поліцейським нашого управління про те, що якщо ви бачите порушення правил дорожнього руху з моєї сторони, будь ласка, реагуйте. Я не буду до них мати жодних претензій. Я також людина. Але якщо я вимагаю від когось цього, мені потрібно себе почати. Що зробили кожен з нашої команди, кожен керівник нашого управління. Ми про це завжди їм проговорюємо. Ми ставимо завжди в приклад себе і показуємо на собі. Стосовно парковок, важко сказати, як буде вирішуватись питання, тому що вулички насправді дуже вузенькі. І не дай Бог трапляється ДТП, утворюються величезні затори, дуже великі. Це питання, я думаю, буде з часом вирішуватись, але воно не одного дня. Друге питання – спілкування з засобами масової інформації. Не зрозумів, що то. Спілкування з засобами масової інформації. Обов'язково ми будемо проводити такі зустрічі, будемо проводити прес-конференції. Наскільки часто вони будуть? Зараз мені важко сказати, але ми також націлені, щоб ви про все дізнавалися. Щоб ви знали про те, що ми робимо. І ми готові звітувати. Я думаю, що найближчим часом буде оприлюднено через нашу сторінку у Facebook повідомлення про той графік прес-конференції, коли вони будуть проводитись. Те, що ви запитали, чи раз в квартал, я вважаю, що це дуже мало. Один раз в квартал. Це насправді має бути значно частіше. Будемо йти до того, щоб хоча б раз у місяць підводити такі коротенькі підсумки, щоб жителі нашого міста знали, яка робота є зроблена, які проблеми є, з якими ми зустрічаємося, і щоб вони розуміли, що ми робимо і яка допомога нам потрібна зі сторони. Тому що одні ми нічого не зробимо. Повинна бути підтримка людей. Коли ми просимо перехожих громадян, небайдужих громадян, бути свідками і засвідчити те, що дійсно там той самий водій рухається в стані алкогольного сп'яніння, а він нам відмовляє, говорить, я ж не можу, тому що він такий самий житель міста, як я, а він не задумується про те, що, не дай Бог, той такий самий, як він, нетверезий водій за кермом, може забрати життя у безневинної дитини чи людини. Потрібно подумати про це. І потрібно бути свідомими. Просто супроводжувати аж додому п'яно. Будь ласка, у поліцейських є нагрудні камери, в яких випадках вмикаються вони, і чи де можна буде, наприклад, бачити якісь, можливо, скандальне відео, яке є суперечливе, яке може довести правоту поліцейських, тобто журналістам зокрема. Ми б хотіли, щоб в нашому місті не було таких відомих людей, яких ми будемо прославляти на цілу країну. Я надіюсь, що такого не буде. Але якщо хтось захоче бути відомим, ми це можемо забезпечити. З вашою допомогою і відеокамера вмикається при будь-якому спілкуванні з громадянами. От підходить перехожий громадян, підходить до патрульного, запитає, як пройти, і патрульний зобов'язаний включити відеокамеру. Це ніде не є прописано, це для безпеки самого ж патрульного. Це, я скажу по-простому, це своєрідне алібі. Тобто це на відеокамері буде зображено те, як відносились до патрульного і як відповідав він. Ми відповідно реагуємо на це. От сьогодні я представляв вам
старшого інспектора відділу моніторингу Шкроб Артур Олександрович, щоб ви розуміли, чим займається відділ моніторингу. Відділ моніторингу – це своєрідна внутрішня безпека наша, інспекція з особового складу, як це було раніше в правоохоронних органах. Це відділ, який обов'язково перебуває разом з патрульними на маршруті, на лінії. Ніхто про то не знає, де він знаходиться. Він може під'їхати і просто подивитися, які є питання, які є зауваження до патрульних. Він також здійснює перевірку таким чином, що після виклику вони спілкуються з потерпілими. Вони питають, чи насправді допомогли, як допомогли, відбирають ті зауваження і скарги, якщо вони є. Ми будемо надіятися, що такого не буде. Ми зацікавлені в тому, щоб до нас не було зауважень. Ми працюємо в цьому напрямку. І хочу запевнити, що якщо, не дай Бог, будуть зловживання службовим становищем або перевищення своїх службових обов'язків нашим працівниками, ми будемо реагувати, тому що це ми зараз є обличчям реформи. І якщо зараз ми не змінимось, я думаю, що руки опустяться в усіх. Повірте, в нас щирі наміри показати і робити правильно, чесно, справедливо і без будь-яких упереджень нашу роботу. Степан, а за цей час вашої роботи з віночків ні від кого ніколи не входило там вирішити якісь питання, зам'яти, просто цікаво, так, порішати? До мене особисто не... Ні, я скажу. Можливо, буду десь повторюватись, але це правда. Ви знаєте, що я прийшов сюди з міста Івано-Франківська, свого рідного міста, де, скажу відверто, я знаю дуже багатьох людей і мене досить багато знає. Якщо там ніхто не дозволив собі цього зробити, тому що вони знають мою принципову позицію, то тут такого також не буде. Я вже говорив, буду повторюватись. Я озвучив усім працівникам нашого управління про те, що якщо буде від мене команда їм когось відпустити, я напишу рапорт і покину службу. Але якщо зроблять це вони, і я про це дізнаюся, я не тільки їх звільню, я забезпечу їм ще належне покарання за це. Прошу? Ще питання відносно пішоходів. Так. Так, що громадяни. За останній період часу ваші чи зауваження, чи можливо проблеми з пішоходами у нас також немає? Проблеми з пішоходами також у нас є. І велика проблема. Навіть елементарно люди не звикли йти по пішохідному переходу. І були яскраві приклади. Нещодавно ми націлювали окремі наші екіпажі, вони спілкувалися з громадянами, які переходять дорогу там метрів 10-15 від пішохідного переходу. Окремі йдуть по пішохідному переходу, а ці не йдуть. Ми будемо також їх штрафувати. Штраф незначний, штраф 51 гривня. Але тут не проблема в штрафі, а проблема потратити час, піти його сплатити. Якщо людина його не сплатить, далі буде ним займатися виконавча служба, і там воно піде, і створить такі невеличкі незручності. Але ми також будемо з цим працювати, тому що безпека людей на дорозі – це дуже важливо. Хоча на нас покладені не тільки ці обов'язки. Ми будемо працювати, і ми вже спілкуємося, ми вже проводимо профілактику, пояснюємо людям, чому не можна. То чи правда, що мер теж порушив пішохідні правила? Скажу відверто, особисто я не був там, але слідкуючи за соцмережами, наш пан голова міський подав сам таку інформацію про те, що йому зробили зауваження, а підстав не вірити меру немає в нас. І більше того, я скажу, наші поліцейські, вони знали, кому роблять зауваження. Тому що мер є доволі відомою людиною. І це ще раз говорить про те, що для нас не буде обраних, для нас перед законом абсолютно усі рівні.